Напевно, єдина радість мешканців цього села – те, що до них не доїжджає жодна інспекція. Але, можливо, після виходу нашої програми чиновники зрозуміють, що дорогу таки треба зробити. Наш кортеж прямує у напрямку села Журжевичі. Якість дороги тут, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Знайома для мене місцевість. Пригадую, що з дитинства, коли їздила до бабусі в гості, ось 100 кілометрів такої дороги. Зліва ліс, справа ліс, тут боліце, тут озерце. І ні душі! Протрусившись годину такою дорогою, ми нарешті доїхали до місця призначення. Люди тут виявилися працьовитими і зовсім не соромилися нашої камери. Журба. Саме від цього слова і пішла назва села Журжевичі. Місцеві жителі журилися через те, що землі тут неродючі. Але живуть вони за рахунок дарунків лісу. Справжньою королевою ягід тут вважається чорниця. З давніх давен слов'яни вважають її однією з найбільш цілющих лісових ягід. Як тільки літнє сонце починає пригрівати, тишком-нишком вона дозріває у лісах для того, щоб дарувати людям справжню насолоду смаком, а разом з тим і лікувати. У місцевих лісах жителі села збирають не лише чорницю, а й журавлину та гриби. Щось продають, а щось залишають для себе. Тут неймовірно солодке повітря. Вдихаєш, іначе підіймаєшся над землею. Шкода, що в селі живе так мало людей, але радує те, що вони завжди усміхнені і привітні. Журжевичі здавна славилися цілющою водою, збагаченою сірководнем. Криничку відновлено, тому, дорогі друзі, приїздіть лікуватися. Окрім лікувального джерела, місцеві жителі пишаються церквою, збудованою за спільний кошт селян, дев'ятирічною школою, бібліотекою і, безперечно ж, своїм співочим соловейком. Добрий день вам! Доброго здоров'я! Давно ви живете в селі Журжевичі? З дитинства. З дитинства? Да. А за що ви любите це село? За те, що тут живу, родився, родина. А от ви любите співати пісень? У нас програма музична, ми збираємо українські народні пісні. Любите співати пісень? Я пісні люблю співати, але так, що-небудь дамуркаю собі. А нам на камеру промуркаєте трошки щось? Українську народну пісню заспіваєте нам? Кажуть в селі, що ви дуже гарно співаєте. Ой, та таку кажуть так. Кажуть. Ой, піду я лугом долиною, чи не зустріну з родом родиною. Аж там старша сестра пшениченьку жала, я сказав день добрий, вона промовчала. Григорій Олексійович, дай Боже вам здоров'я і многое літа. Спасибо. На жаль, в селі дуже мало чоловіків, тож жінки бережуть їх як зіницю ока. І пісні у них, звісно ж, всі про кохання. Окрім любові до пісні, ці милі жіночки ще й прекрасно вишивають, в'яжуть ось такі маленькі килимки і дуже смачно готують. А оце традиційна страва в поліських селах. Отакий млинець, свіжина. Да, оце. Ой, і смачно. Вражень від відвідин Журжевич нашій творчій групі вистачить надовго. Ці чудові жіночки можуть співати годинами. Годину нам не треба, а попросимо заспівати їх одну пісню. Ансамбль «Журавлінка». Куди козаче понад берегами несу, ши серденька чорний вібровами.
маю тайне, оженюся нею, бля, дівча, да поїду, йо топлюся. Не любля, дівчата, та ще молодиці пайду, йо топлюся в лейбо, кой кринеться. Чи дарма до чого бись скажи мені правду того вірно любиш? Нікого не люблю тебе, я одною тебе, я одною дівку молодая. І я тебе люблю, тебе, я одного тебе, я одного хлопця молодого. У мене є платочок тебе, чотири гроші пайду, повенчає з тобою, є хороше. Одним полем ішли, другим ми їхали на три, цьому полі коники пристали. Спотикався верни, вся козаче не був довбенчаться. Чию тебе щастя, чию в мене доля єха, ливенчаться нема попа дома. У нас у Києві, як в студії. Дуже добре. Дуже добре. Подобається? Дуже подобається. Так? Ми навіть не думали в житті, що ми сюди попадемо. Ну от попали. Як настрій взагалі, як враження? Ну трошки і переживали, а зараз вже все вштатувалося. Так? Да. Так? Дуже добре. От ми у вас куштували такі млинці особливі. Вони всі нам сподобалися. Марія Гаврилівна розкаже, у нас книга рецептів фортнюзік, і ми оце зберемо рецепт. Водичка. І дрожджі розчинили, да поставили на печку, так. Да там вони вже переночували, вранці потерли картоплі, да підбили, да у печку, да й жаримо. А, ну як печки нема, то десь тепле місце, так? Ні, ми тільки у печки. А тільки печки треба? Кисле млинце, тільки печка треба. Так, зрозуміло. Дай свіже сало, да дно човгаю. Хороші млинці. Майже гараздів усім вам прибуде, миру і сонця усім на віки, щастя, здоров'я вам, славні люди, хліб вам і сіль вам, брати-земляки. Дякуємо. А це дарі полісся, наші грибочки, що у вашій студії народжались сини і дочки. Ще в нашому селі дуже багато росте різних ягід. Ми привезли малинку, лісову черничку, а ще є журавлина. Від цього і назва нашого колективу. Журавлинка. Дякуємо, журавлінці. Дякуємо журжевичам. А їх пісню буде переспівувати теж несподіваний дует. Він епатажний, вона весняна. Млада і Денис Повалій. Thank you.
Лисенька чорними бровами. Чорні брови маю, та й не оженюся. Не люблять дівчата, піду утоплюся. Не люблять дівчата, піду утоплюся. Не люблять дівчата, та ще й молодиці, піду утоплюся в холодній криниці. Піду утоплюся в холодній водиці. Не топись, козача, дарма душу губиш, скажи мені правду, кого вірно любиш. Скажи мені правду, кого вірно любиш. Млада і Денис Повалій, молодці, дуже гарна версія, дуже красива, сучасна версія української народної пісні. Млада, от коли ти вибираєш в свій репертуар пісню, от ми довго відшуковували для тебе пісню, чим ти керуєшся? Мені дуже подобаються глибокі українські народні старовинні пісні і дуже ліричні. І мабуть, що ось я керуюсь цією лірикою, цією глибиною для того, щоб підібрати для себе пісню. І, мабуть, якимось романтизмом таким спеціальним для мене. Цікавлячись твоєю творчістю в інтернеті, я дізналася, що колись в дитинстві ти мріяла стати повітряним десантником. Якби тобі зараз запропонували стрибнути з парашутом, ти стрибнула б? Так, можливо. Але, так? Знаєте, тоді, коли я мріяла стати десантником, можливо, я просто шукала якийсь політ, який зараз я знайшла у музиці. Ой, дуже красиво, молодець, гарно дуже. Ну і до Дениса, звичайно, запитання теж з засобів масової інформації. Ми всі знаємо, що ти закінчив Інститут міжнародних відносин. За якою спеціальністю? Так, Оксана, спеціальність аналітик міжнародних та фахівець з піар. О, чудово, ну ми зрозуміли, що ти гарно вмієш піар. Ти себе вже заінтригував всю нашу публіку України. От, за нашим сценарієм у нас далі має бути реклама. І якщо ти не проти, ми би хотіли, ну я тебе попрошу, будь ласка, зроби нам так за сучасними піар-технологіями рекламу, оголоси рекламу у програмі Folk Music. Як? Ну, я спробую. Спробуй, будь ласка. А можна залучити ще мікрофон і басиста до цього? Будь ласка, мікрофон і басист, будь ласка. Костя, зіграєш в домінорі? Ну, поехали, только я даю ритм. Ты
Folk Music. Знай, любі друзі. Folk Music. Знає кожен тузик. Чудова реклама. Дякую Денису Повалію, дякую Младі, дякую вашому гурту. Прекрасний вихід на рекламу. Реклама, не перемикайте. Денис Повалій і Млада у Folk Music.